вот зря вы тут встречались. У меня в трех лет в богатах и встречались в сердце. Чинят я 42 и милый человек. 40 лет. Боже, Боже, по народзенню, єсть починувати традиція виповідування. Старі пісні, повіршування, строї і обтак так як до служу. То весело збажеши в кашти розповідником. Дуже ходу от дому до дому, а ті ж прибиті до вас, аби вам запрезентовать колєнку. Буде все чадовіця з днями, боку в бікліни своїм, приказуваним поколенням поколенням. Thank you.
влиятельного поколения, но и смерть почтала ребенка. Здесь, в шальмарном и новочасном свете, немцы уважили сердце ночи родинного охотения сроки. И брат нам теперь все очень простоты, скоро кедись по кладному Боже народу. Не было таких богатых позах,